Незвичну кав'ярню відкрили в середмісті Івано-Франківська. У закладі взагалі немає цін. Його гості розраховуються за замовлення на власний розсуд. Звідки така ідея і наскільки сумлінні відвідувачі, розкажуть наші кореспонденти. На перший погляд, це типова кав'ярня, яких в Івано-Франківську сотні. Та зайшовши всередину, розумієш, це не зовсім так. Усіх відвідувачів тут зустрічають християнським вітанням – слава Ісусу Христу. Та християнська атмосфера – це не єдина родзинка закладу. На стіні традиційне меню, але поряд з переліком страв – жодної цифри. Власники кажуть, зробили це умисно, щоб навіть ті, в кого немає грошей, могли скуштувати у них запашної кави. Можна, будь ласка, два американо з молоком? І млинець з... 600, що вас є. Спочатку містяни сприймали таку ініціативу насторожено, розповідають власники. Та згодом звикли і полюбили незвичайну кав'ярню. Заходиш, ти себе відчуваєш дуже вільно, відкрито, приємні досить люди обслуговують. Наталя та Мирослава тут часті гості. Єдине, що було незручно на початку, кажуть, розрахунок. Боялися не додати, тому вирішили визначати середнє арифметичне. Американо там 20 гривень коштує, млинець теж так в районі 20 гривень. Так і розрахуємося. Свої прибутки від такого незвичного бізнесу власники кав'ярні наразі не рахують. Утім, запевняють, випадки, коли клієнти взагалі не розраховуються, поодинокі. Не кожного дня в кошельку в тебе однакова сума грошей. Наприклад, проходячи повз нашу кав'ярню, один день можна попити каву за 10 гривень, якщо ти маєш їх, а другий день можна попити за 20 гривень. Іншого дня можна прийти і сказати, вибачте, у мене сьогодні немає грошей, я так каву хочу. І ми все рівно зробимо ту каву людині просто так. І з такою самою любов'ю. Про створення мережі схожих кав'ярень в Україні власники поки що не задумуються. Жанна Дучак, Зиновій Автанас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківськ.